Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої апгрейди чи покращення для свого бамбола Pevo NES. І на першому місці це антивібраційні ніжки. Ось такі. Це стандартна ніжка, яка була на принтері. А це вже антивібраційна. Вони значно відрізняються по висоті. До придбання читав по ним коментарі, та хочу сказати, що думки по ньому, ну, по ним різні. Але мені вони дуже подобаються. Так як на стандартних ніжках, коли принтер друкував, то він тряс всю шафу, все там грукотіло, як при землетрусі. Зараз при швидкому друці він сам на них танцює, ось так от трясеться. Але шафа стоїть як повинна, без зайвих рухів. Тобто кому ось це не подобається, що він хитається на великих прискореннях. Але, як на мене, то якраз і нормально. От, зате стіл чи шафа стоїть та не рухається. А він хай собі танцює. Далі це додаткове світло. Як на мене, штатне світло не дуже яскраве, тому раджу провести додаткове світло LED-стрічкою. От якщо додаткове світло вимкнути, зараз ось, і ще тут освітлення вимкнути, то буде ось так. Якщо включити додаткове світло, то буде ось так. Тому я гадаю, що на камеру це видно. Дуже раджу. В мене воно прикріплене до цієї штуки. Ось тут знизу, я гадаю, видно. Та підключається через USB в звичайну розетку та керується пультом дистанційного керування. Пульт. Ось тут підключення. В мене вона ще була довша, тому я її позаду там вивів. Там теж освітлюється, все видно. Тут вона проходить. Ну і тому мені всюди світло. Але можна і відрізати, якщо комусь є лишня та заважає. Також є різні варіанти додаткового освітлення. Хтось друкує інший короб, тобто, ну, такий невеличкий, і туди проводить ту стрічку. А хтось просто кріпе тут знизу на принтер та підключає до штатного роз'єму. Тобто штатну лампу відключає, а, ну, свою нову стрічку підключає. Хтось підключає USB ліхтарик. Тут також з тієї сторони, не зможу показати, коротше, десь тут, на цьому рівні, є звичайний USB порт, який видає 5 вольт. Ну і дехто покупає ліхтарик USB та підключає, і він світить туди. Ну, все одно буде краще, ніж штатне освітлення. Далі раджу надрукувати ось такий поєднувач та додати до нього ось ці фітінги та FTE трубки. Це для того, щоб не потрібно було відкріпляти штатну FTE трубку, та коли ви хочете переключитись з АМС-ки на звичайний друк. Тут це працює добре, якщо треба АМС-ка, я, ну, просто проток достаю за звичайної катушки і працює МС-ка. Якщо потрібно друкувати за звичайної катушки, просто вставляю проток і все. Нічого переключати мені не потрібно. Дуже раджу. Так як в камері Pevo NES немає датчику температури, то я надрукував та купив ось такий гігрометр з термометром.
Це дуже зручно. Особливо, якщо щось друкуєш закритою кришкою та дверми. Тому що, якщо в камері температура піднімається вище 40 градусів при друці пластиком пила, то є велика вірогідність, що у вас заб'ється хатент. А так можна бачити температуру в камері, також її видно і через камеру в слайсері, тому можна контролювати температуру, сидячи за столом, ну, але треба дивитись. Також не раджу друкувати закритою кришкою, пила та і печ теж може забиватись, якщо температура в камері буде завелика. Продовження закритої кришки. Мені подобається ця надрукована велика штука. Завдяки тому, що вона може тримати, ну, мою кришку від принтера. Ось вона стоїть в різних положеннях. А також є відділ для накладок на стіл. Ось вони ми зараз достану кришку. Наприклад, закрию принтер. Буде так виглядати. А тут в мене деякі накладки є. Це накладка з цієї сторони Pay з таким гарним візерунком. Приліпаю все для неї, як на неї, як на звичайний Pay. І залишаю такий гарний візерунок. На цей візерунок такий, вона гладка, тому на цій пластині треба друкувати з клеєм. Але візеруночок також такий гарний залишається. Ось такий карман. Надрукував декілька ось таких накладок сюди. Зараз. О. Ось так. Щоб менше бруд попадав на підшипники. А також роздрукував декілька інструментів для зручності. Вони в мене тут зберігаються. Цей такий маленький для теж, щоб було зручно змащувати. Тобто сюди я наношу мастило. І таким от чином його розношу по цим направляючим. Як на мене, зручно, чим якось там пальцем чи чим щось. Також надрукував ось таку штуку. Її використовую, щоб швидко та зручно від'єднувати FTE-трубку, яка підходить до МС-ки, від принтера. Тому теж дуже раджу. Також надрукував ось такі проставочки. Та поставив туди підшипники звичайні. Хтось купує такі штуки на AliExpress, а я на AliExpress купив підшипники. Все дуже зручно, 3-кілограмова катушка, крутиться, друкує, ніяких проблем немає. Мески надрукував додаткові ємкості для силікагелю, ну про них всі знають. А також купив такий же самий термометр з гігрометром, щоб бачити, яка вологість та температура в самій АМС-ки. Тому теж раджу. Ще придбав на AliExpress новий хатент із змінним соплом SHT, але поки що його не ставив на свій принтер, тому нічого про нього розповісти не можу. Хто вже собі його поставив, напишіть в коментарях, наскільки змінився потік, та може якось і на якість друку це дало якесь значення. Тому дуже буде цікаво почитати. Якщо у вас є щось, про що я не розповів, а воно дійсно приносить користь для вашого бамболабу, то напишіть також в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А поки з вас підписка та лайк, а з мене новий гайд, і далі буде цікавіше. Ну, а про смітничок я не розповів, тому що він є у кожного, це, мабуть, перша річ, яку друкує
власник Бамблабу. Ну, перша річ, то, мабуть, скрібок, да, а друга, от уже смітник. Всім пока!